справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла». Вітаю глядачів телеканалу ТВ4 в ефірі «Тернопільська погода». Глінтвейн – це надзвичайно смачний та зігріваючий напій з вина та спецій. Палаюче або розпечене вино саме так перекладається з німецької мови. Один із найдавніших рецептів дійшов до нас через 2 тисячоліття. І записаний він у книзі рецептів одного з невідомих римських жителів. У книзі рецептів рецепт глінтвейну записаний як вино зі спеціями, до якого додавали корицю, гвоздику, лавровий лист та коріандр. Це був напій для вельмож, який пили тільки багаті люди. Згодом же ж глінтвейн став напоєм новорічно-різдвяних свят у Європі. А ми вже за доброю традицією продовжимо розповідати вам про погоду за вікном. Тож якою вона буде у Тернополі та по області 23 грудня, дивіться далі. Привіт, мене звати Ніна. Погода по області. Хмарно, вночі часом дощ. День зазвичай дощ. Температура впродовж доби 3-8 тепла. Привіт! Привіт, мене звати Вікторія. Погода по місту, хмарно, вночі часом дощ. День значний дощ, температура продовж тобі 2-5 тепла. Привіт! Основа глінтвейну – червоне вино. Науково доведено, що гаряче вино у невеликих кількостях позитивно впливає на організм людини, сповільнює процес старіння та підвищує імунітет. Тож зігрівайтеся у таку погоду правильно. А це була Тернопільська погода. До нових зустрічей на ТВ4. Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла».